Це знімок Associated Press з українського дрону. За кілька днів до підриву Каховської ГЕС сюди приїхало підозріле авто без даху. Всередині не менш підозрілі бочки. На одній з них закріплено фугас. Далі ви вже знаєте, південь України опинився під водою, я робив про це відео. Зараз вода пішла і тепер там пустеля. Ось таким було Каховське водосховище, а тепер воно таке. Ви, напевно, бачили це відео, які гуляють інтернетом. На дні Каховського водосховища люди знаходять черепи в касках, стародавню зброю і навіть залишки козаччини. Що насправді приховували води Каховського водосховища, чи є там досі запорізькі січі? Якщо вам так само цікаво, як і мені, обов'язково подобайте це відео. Вже не терпиться розпочинати. Те, що ми бачимо зараз, це дно Каховського водосховища, але це насправді великий луг. Вода впала десь на метра, ну, напевно, що 3 точно. Тут повно сміття, уявіть собі, що ви купалися, ну і купаєтесь зараз приблизно в ось таких умовах. Що знаходять на дні Каховського водосховища? На чорному ринку такий пістоль продати можна. Неймовірна знахідка неподалік Хортиці. Ісуса Христа він вже бачив. Чи правда, що радянська влада спеціально затопила січі і викрадала останки українських героїв? І от я вранці прокидаюся, йду умиватися і раптом бачу, стоїть така коробка, і на тій коробці написано «Іван Серко». Це Дніпровська ГЕС. Точніше, такою вона була до терористичного акту Росії. Тепер вона має такий вигляд. На Запоріжжі вода впала так, що аж страшно. Я не пам'ятаю, коли востаннє ось тут так добре було видно дніпровські пороги. Просто пройшли десятиліття. Зараз там з'явилися якісь нові острови і все це пахне козаччиною. Тому що ми прекрасно знаємо, що нижче за течією знаходиться Великий Луг. Це батьківщина української козаччини. Колись радянська влада усі ці сакральні для України землі затопила. І велика кількість запорізьких січей були тривалий час глибоко під водою. Це не є пороги, це забори так звані. Пороги їх було 7, 8 або 9, по-різному, що ми рахуємо порогами, а що заборами рахуємо. Пороги – це були скелі, які повністю перегороджували річище Дніпра, і через нього було досить важко пройти. А от те, що ми бачимо зараз, скелі, які виходять, піщані такі коси вздовж Дніпра, це так звані забори, які можна було на човнах оминати, можна було провести плоти там, але невеликі судна зазвичай. Річка була абсолютно іншою, була набагато стрімкіша течія. Навесні Дніпро розливався, була величезна повінь, омивав береги, але із-за цього також відбувалося очищення. А вода була дійсно дуже прозора. Більшість мешканців навколо Дніпра користувалися в побуті саме дніпровською водою. І всі розповідають, що вода в колодязях, в криницях була гіршою, ніж в Дніпрі до спорудження водосховищ, усього цього каскаду. Так звучить козаччина, славнозвісний Великий Луг. Тут жила гігантська риба, було повно диких тварин, і козаки засинали під шум діда Дніпра. А тепер трошки реалізму. Луг звучав не ось так, музику геть, а ось так. І жили тут не тільки беззахисні метелики. Але козаки точно не були боягузами і швидко звикли до місцевих умов. Тут вони почували себе в більшій безпеці, бо нападати на такі землі класичним військам було надто непросто. Затоплення Великого Лугу, великої території,
яке було пов'язано з козацтвом, звісно, не було первісною метою створення всього цього Каховського водосховища, але під дією певних чинників було вирішено, що не треба зберігати ці пам'ятки, не треба про них турбуватися. І коли вони підуть під воду, то можна, так скажемо, говорити лише про період радянський і не згадувати там за козацьке минуле. Модою ХХ століття була тенденція до зміни навколишнього середовища на догоду людини. Тоді ж превалювала думка ще із 30-х років, що може підкорити природу людина, і не передбачали справжніх наслідків, тому що коли створювалося водосховище, ніхто не думав про те, що зарегульована річка Дніпро не зможе самоочищуватися, а про ту велику кількість важких металів, які осідають на дні, цвітіння кожного року, так як не було весняного очищення цих вод, дно замулювалося і це все осідало. Ми знаємо, що німці підривали ГЕС, Червона армія підривала ГЕС. Як тут екологія помінялася, як після цього люди жили? Для розуміння, це відбулося ввечері, ніяких тоді ж повідомлень не було. І вода так само стрімко почала підніматися. Зараз люди, ми маємо відомості, на жаль, про багатьох загиблих, особливо на нижчій лівобережній частині, окупованої росіянами. Але вони хоча б на хати видряпувалися, якась інформація після підриву тут же у людей була. А тоді ж ввечері, після 9-ї вечора, люди просто на такій території, і вода починає підніматися. Навіть підйом на 2 метри вночі, після того, як ці біженці десь рухалися цілий день на незнайомій території, або ті ж самі військові, куди ти починаєш дряпатися на дерево. Якщо це мати з дітьми, а сім'ї були багатодітні, дитину треба тримати. Якщо вона маленька, вона падає вниз. В той мул все несе, нічого вночі не зрозуміло, освітлення ніякого немає, і жертв було дуже багато. Є легендарні, якісь міфічні цифри про 100 тисяч, але сходяться на думці, що насправді десь 5-6 тисяч було мирних мешканців, але це доля кожної людини, і її загибель є трагедія, звісно. А це, я так розумію, не козацький човник? Так, це відповідно вже радянська епоха, і великотонажне судно, класу річка Море, наскільки я розумію, який перевозив певні вантажі і, на жаль, затонув саме під час уже російсько-української війни. Село Розумівка – дуже цікаве місце, тому що тут фактично можна знімати такий максимально бюджетний фільм про «Титанік». Це затонула баржа, яка не стосується ні доби козаччини, ні Другої світової. Насправді все трапилося у 2020 році. Ця баржа перевозила щебінь, він, до речі, ще досі там лежить всередині. І вода чомусь раптово почала затікати у середину цього судна. Капітан і команда прийняли рішення якомога ближче підпливти до берега. Тут ця баржа і затонула. Ніхто її не ремонтував, нічого не забирав. Тут бачимо шматки металу. Ось, до речі, змія проповзла щойно. Тут треба бути дуже-дуже обережними. Всередині щебінь, який не прибрали, і починають цю баржу вже дуже-дуже активно різати. Он навіть шматочки свіжої роботи місцевих мешканців. Всередині є щебінь, кажуть, що баржа перевозила його занадто багато, тому вона затонула. Це одна з версій, багато елементів порізано. Навіть хтось залишив свої рукавички, коли цим займався. Всередині водичка, мертва риба, а он з того боку взагалі двері, які були ще у цій баржі, зараз вони просто там плавають окремо.
Якщо ви хочете дуже такий оригінальний готель у Запоріжжі, є кімнатка, тут все для вашого задоволення. Можна було помити ручки, духовка, хтось залишив одяг. Напевно, що тут колись було красиво. Тут насправді згори дуже високо, я думаю, що метрів 5, і майже вся ця баржа була під водою, лише найвищі елементи раніше було видно. От зараз вона в такому стані на мілині, тут взагалі стоїть уже на пісочку. А поки я не перейшов до основної частини нашої подорожі, для тих, хто на каналі ще з футбольних часів, нагадаю про наших партнерів компанію Favbet. Я думаю, що ви всі стежили за успіхами молодіжної збірної на чемпіонаті Європи. Це говорить про те, що в Україні дуже хороше майбутнє і потенціал нашої збірної, як мінімум, буде цікаво побачити ще на майбутній Олімпіаді. Гра продовжується, насолоджуйтеся спортом та підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на Favbet залишаю у закріпленому коментарі під цим відео. Там на вас чекає вітальний бонус до 10 тисяч гривень. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Дуже цікава локація в Запоріжжі. Поки що це не козацькі скарби, але такий вид невеликого апокаліпсису. Це легендарний теплохід під назвою Піцунда. Молодші глядачі його точно не впізнають, не зрозуміють, про що я буду говорити. Люди старшого покоління, напевно, що бачили один радянський фільм дуже популярний, який називався «Пірати ХХ століття». Там був цей теплохід, він був набагато красивіший, майже новенький, на ходу. Останнє десятиліття – це фактично корабель-привид, тому що він час від часу з'являвся на різних причалах Запоріжжя, і його доля була абсолютно незрозумілою. У 79-му році цей корабль був справжньою зіркою, зараз ось така брухта просто металу. Він тут стоїть, ржавіє. Я знаю, що колись його використовували в Енергодарі, потім він переїхав до Запоріжжя. Тут нібито змінювалися якісь власники. Місцеві бізнесмени купили собі таку класну іграшку, хотіли його відремонтувати, але бачимо його стан жалюгідний. Зараз вода відійшла, він взагалі опустився на мілину. Що цікаво, я навіть бачив кілька оголошень в інтернеті на продаж Піцунди. Суми там були немалесенькі – $2,5 мільйони. Як ви розумієте, покупця не знайшлося і, чесно, дуже сумніваюся, що він колись знайдеться. Закінчується лише перший день нашої подорожі. Якщо такі відео вам подобаються, обов'язково прямо зараз підпишіться на канал Пресинг і вподобайте це відео, тому що завтра буде набагато цікавіше. Це те, що ви розуміли, один із заливів Каховського водосховища. Ось там була водичка, прямісінько під цей будинок. Вода впала десь на метра, ну, напевно, що 3 точно. Тут повно сміття. Уявіть собі, що ви купалися, ну і купаєтесь зараз приблизно в ось таких умовах, де повно пляшок, мертві раки, дуже багато риби. Скати, це зрозуміло, ось якийсь вантаж на 34 кілограми, який відірвався, повно рибальського спорядження, вже нікому не потрібно, теж якісь речі, які не особливо хочеться чіпати руками. Вид дуже кажучи, неприємний, і запах камера вам не може передати, багато мертвої риби, він просто жалюгідний. Але насправді такі місця дуже приваблюють чорних археологів, вони виходять на водичку з металошукачами, намагаються знайти якісь історичні пам'ятки, і вже я знаю, що в багатьох областях виставили патрулі з поліції, які не допускають людей до води. Ті місця, куди ми зараз їдемо, теж небезпечні, там є патрулі, там поруч не так далеко
окупанти, але будемо намагатися показати вам, що ж там відбувається, як там змінилося Каховське водосховище і чи там реально можна знайти якісь козацькі реліквії або щось інше. Добрий день. А можна вас запитати, що ви шукаєте? Просто практикум. Ничего мы такого не нашли и найти не могли здесь. А це у вас хобі, так? Це нет, у нас краєзнавчий гурток скаутинг і краєзнавства. І ми моніторимо цей берег вже достатньо давно. От. Так, років з 30. А що за 30 років знаходили такого цікавого? Ой, я в музее, мы очень много музеев видали, да. Мамонта, такого вот из зуба мамонта передали в музей. Нічого собі. Да. Потом, що ще? Це забагато, я там попередавав, то мелочовка. А мамонт, а? Кам'яний вік. Да, да. Козацьке щось знаходили? Казацьке, тільки кресало. Ну це там, да, подалі, там зараз заміновано. Ну, а археологів по Запоріжжю, в принципі, багато людей, які люблять з металошукачами походити. Це ні, Ні? з шукачами це тільки дітям, я не хожу сам, це їм, розвлекуха, їм можна. Вот. А мы визуально, покажи, что ты там визуально нашел. Он визуально нашел, вот, пожалуйста, молоточек древний, вот, керамика, покажи еще что там. Це який період? Тому що ми... Це, мабуть, бронзовий вік. Бронза, добивої бронзи, мабуть. Це кераміка, да? Да, це кераміка казацтва. Угу. Вот. Друга світова. Угу. Ножичок був. Да, Друга світова, німецький наш. У наших таких не було. А ви... От пращі. А це що? Праща. Каміння від пращі. Угу. Пращовий камінь. Так що, трошки Скільки? нашукали. Та то так, в карман. А щоб для научно-наукової роботи, ти дві робив наукові. Для наукової роботи це маловасенько. А куди це далі йде? Це ви в музеї здаєте? Ми готуємо так. Ми забагато виставок зробили там з камінням самоцвітним. От, я штук 12 скаутських таких от акцій. Як взагалі по закону? Ти знаходиш якісь там скарби козаччини умовно? Це ти можеш скарби забрати собі? Чи... Ні. Чи це в музеї? Це треба передавати. Взагалі скарби, це так. Я ні разу не знайшов ніяких скарбів. Скіфський топор железний знайшов. І це. О, скіфську сокиру? Так, скіфську сокиру знайшов. От. Ну, вона без нічого. От. От така ж була в Золотом кургане, тільки золото. У меня есть предположение, что этот Святославовский клад находится вот здесь как раз на Белоях. Вот. Ну это так, вилами по воде писано. Но там же его половцы ждали, и я думаю, что он шел легкий, налегке, у него ничего не было. Вот. Поэтому где-то же он это делал. Вот похоже на Белоях. Здесь проверка на жлобство. Как всегда, как у любого человека, есть проверка на жлобство. Если человек нормальный, он тогда у нас остается. Если он нормальный, он покажет и скажет, что это нужно, оставим. Вот поэтому получаются научные работы. Раньше я раздавал все, мне было пофиг. Вот главный процесс был. А потом мы сделали в музее несколько выставок. Передали в музей. Конечно, они там не написали, что это скаут. Я им по этому поводу сказал, больше ничего не дам. Насправді далеко не усі знахідки понесуть в музей. У мережі вже є десятки відео з артефактами, знайденими на дні Каховського моря. Щось з цього залишиться у когось вдома, а деякі скарби просто можуть викинути у смітник, подумавши, що це якийсь непотріб. Вже знайшли ось такий пістолет, думаю, що ви бачили. Це яка доба, яка це зброя взагалі? Судячи з усього, це 18 сторіччя. Це відповідно пістолі, які використовувалися, могли і російськими військами, мушкетерами так використовувати, а могли використовувати їх і козацтво. Тому що озброєння 18 сторіччя, по суті, на нашій території було універсальним, виготовлялося на території Центральної України, Заходу України, Росії, могли разом з офіцерами потрапити російської армії до нашого регіону, навіть із Західної Європи, де було багато європейців. Люди такі речі знаходять. Ви кажете, це музейна цінність. Багато хто не віддає в музей, забирає додому.
Що з цими речами далі робиться? Умовно, на чорному ринку такий пістоль продати можна, скільки він буде коштувати, чи таким не займається? Моніторимо, так, я не можу сказати, дійсно ми не займаємося. В нас, звісно, негативне ставлення до чорної археології, тому що це не археологія, це, по суті, грабування, тому що той, хто це робить без прив'язки до території, він знищує історичну цінність. Залишається лише мистецька, культурна цінність даного артефакту, але ми не розуміємо, де знайдена ця річ, так, в контексті чого вона знайдена. А за скільки його можна продати, ну це як і будь-яка культурна цінність має умовну. Так? Ну, але це якісь там $1000, чи це там набагато більше, набагато менше? Набагато менше. От те, що ви показували, ну, оцінюється в декілька сотень всього доларів. А як взагалі ця система відбувається? Ти умовно щось знаходиш, ти маєш передати це в музей. Якщо ти не передаєш, ти отримуєш якесь покарання. Якщо ти передаєш, ти отримуєш якийсь бонус від держави. Від держави, так, подяку можете отримати, так, от, вам потиснуть руку, грамоту вручать, от, за те, що, ну, тому що за законом, да, це як от, наприклад, будь-що, що в надрах землі знаходиться, так, воно належить державі повністю. Так. От, за законом про Національний музейний фонд всі культурні пам'ятки дійсно належать державі. І ваша знахідка, вона повинна поповнити місцевий музей. Археологи також, звідкиля б вони не приїхали, вони не мають права забирати те, що вони викопали. За останній період часу, коли вода відійшла, наскільки зараз багато, в принципі, археологів працює? І чи знаходили щось дійсно таке цікаве? Було віднайдено, за словами тих самих археологів, доволі багато речей періоду Другої світової війни. Тобто, в основному це якісь рештки від німецької амуніції, від зброї, тому що вона була більш гарної якості. Віднайдено також оброблені кам'яні вироби різних епох, епохи середньовіччя. І були помічені при обстеженні також рештки різних суден, які ще вимагають обстеження для того, щоб їх датувати і точно вказати, якого періоду саме ці судна є. Всі так часто зараз кажуть «Великий Луг», «сакральне місце», такі слова, як «козацька Атлантида», «козацькі скарби». Якщо реально, от зараз зійшла вода, ми багато чого знайдемо, чи це все-таки перебільшення? Це перебільшення. Атлантида – це в розумінні нашому більш щось урбаністичне. Запорозька культура, на відміну від центральної України, так званої Гетьманщини, не була культурою міста. Це була, по суті, фермерська культура. Найбільше для нашого розуміння підходить порівняння таке художнє із Диким Заходом. Тому в розумінні того, що ми тут побачимо якісь великі там руїни, палаци, ні. Але навіть в тих умовах козацтво було заможним. Можуть, відповідно, тут зараз знаходиться зброї доволі багато, так, яка втрачалася, особливо в районі переправ, де були, монети губилися. Думаю, це найбільше буде скарбом. Ходять легенди, що на Великому Лузі були, її що називали кошовим скарбом, що козацтво після того, як поверталося із походів, відверто говорячи, грабіжницьких, да, які грабували Крим, там, територію Османського узбережжя, але це не було чимось виключним. Да? Навіть самі не козаки, не татари, не османи не розглядали це як злочин. Вони розглядали це як норму взаємостосунків, коли ми воюємо, значить і грабуємо. Так? І після повернення ось із цих походів козак міг, якщо не мав свого зимівника, так, він міг свою частку, яку отримав в поході, заховати десь. І дійсно кажуть, що ховали їх на території Великого Лугу. Була навіть річка, яка так і називалася Скарбничка або Скарбова, казали, що там найбільше було навколо неї. Так,
Перед вами перший експонат нашої колекції, так звана «Чайка». Багато хто про неї чув. Насправді судно називається «Новоманерна козацька лодка». Спроєктована вона була галерним майстром Андрієм Алечановим в Санкт-Петербургу під час Першої російсько-турецької війни 1735-39 років. Хтось нам каже, що це російське судно. І певним чином вони праві. Проте треба зауважити, що конструкція судна розроблялась фактично на даних запорізьких козаків, які на цей час змогли накопичити і уніфікувати досить величезний досвід суднобудування. У росіян натомість цього досвіду взагалі не було, і вони фактично звернулися до запорізьких козаків, щоб ті виклали технічну документацію будівництва своїх човнів, уніфікували і розробили ось такий корабель. Першу частину флоту будували на Брянських верфях, проте більша частина з тих кораблів, збудованих в Брянську, успішно розбилася під час проходження порогів, завдяки чому перший етап війни, відповідно, було програно, адже армія лишилась без підтримки флоту. Було прийнято Соломонове рішення будувати ці човни тут нижче порогів. За 2 роки козаки збудували флот у кількості 450 кораблів. Отже, досить масштабно. Ці кораблі долежали до нас, тому що вони були закопані під товстим шаром піску. Ще в той час правий борт відірвало, коли корабель сів на дно. Лівий борт погрузився в пісок, і таким чином вона пролежала 300 років до наших часів. В 98-му році був досить потужний паводок, змило декілька гектарів Хортиці з пляжами, з деревами. І якраз наш Валера Нефьодов, який робив планове обстеження, в одній з ям на глибині 8 метрів знайшов цей корабель. Саме тоді постало питання підйому його на поверхню. Зараз вода з Каховського відійшла, багато кораблів можна буде підняти, багато місць відкриється. Так, саме зараз ми працюємо, не знаю, на камеру казати чи ні, вимило човник невеличкий. Вік його на сьогоднішній день невідомий, але типологічно та за станом деревини ми можемо казати, що вік його 300-500 років, це так поверхнево, може і давніший. Поки ми записували це відео, неподалік знайшли справжній артефакт. Це човен-довбанка, якому більше 500 років. У піску побачили звичайний шматок деревини. Почали розкопувати і зрозуміли, що перед ними дійсно щось цінне. Ця довбанка 7 метрів у довжину. Колись на таких рибалили та пересувалися Дніпром. Це одна з перших великих знахідок після обміління Каховського водосховища. Насправді, знаходити навіть такі великі предмети дуже складно. Зазвичай вони в поганому стані, покриті ракушняком. Знайти чистенькі скарби, як у фільмах, майже нереально. Часто археологи згадують циркову історію про Путіна та амфори. Якось дід пірнув під воду, на жаль, не втопився, а коли вийшов на берег, у руках тримав 2 амфори, які за століття навіть не обросли ракушняком. Знаходять час від часу держави якісь історичні пам'ятки, інколи це подають пафосно. Ви згадували приклад про Путіна і амфори. Що там не складається? Насправді більшість пам'яток знаходять в бруді, знаходять їх в такому стані, що вони потребують реставрації. На тому відомому кумедному ролику про Путіна, де він з аквалангом пірнав в районі Таганрогу і прямо підняв і чистих амфор, які лежали на чистому дні, не занесені ні піском, ні мулом. Це були явно музейні експонати, можливо, навіть очищені декілька разів, можливо, навіть зроблені для цього спеціально, можливо, новороби були, там важко встановити, просто за формою їх легко зробити, такі ж самі ідентичні сучасним майстрам, великої різниці не буде. Візуально на картинку для хавання, перепрошую за сленг, місцевим споживачам телебачення це все підійшло. Так показали, що Путін і великий археолог, гідроархеолог, який знайшов. А насправді це величезна робота. Археологи справжні працюють сезонами, проводять розкопки. Якщо гідроархеологи, то це попередні розвідки, а потім погодження, фотографування, підйом цих пам'яток, які знаходяться в досить поганому стані. Якщо вони лежать на дні, вони порослі мушлями, мулом занесені, піском занесені. Тобто це не може бути ось така пам'ятка, яка чиста, так, від всяких решток в одному тоні зроблена.
Зараз багато людей знаходять різні речі, там Другої світової, навіть там доби Козаччини, і кажуть про те, що от, вода пішла, з'являться січі, які колись затопило. Вже з'явились. Вже з'явилася така козацька Атлантида. Там реально дуже багато реліквій історичних. Дуже багато. Але в зону бойових дій цивільним доступ зачинено. А фактично все узбережжя Каховського водосховища – це по факту ноль, куди цивільних археологів на сьогодні не пускають. Не буду я казати, як воно буде відбуватися далі. Тобто є програми по дослідженню, але це вже не моя єпархія. Про це я вам не буду нічого казати. Це не пафосні слова, коли кажуть, Козаччина постає з-під води. Ні, не пафосно. 100% досліджувати необхідно все узбережжя від Нікопольщини і туди вниз, фактично до Каховки, саме до ГЕС. Це все місцина наших козаків, і там пам'яток, матеріальної культури зараз, архітектури вилізе величезна кількість, яку треба досліджувати. Минулого року під час пошукових робіт Валерію Нефьодову пощастило знайти досить цікавий експонат. Це фрагмент лафету найбільшої гармати на той час у складі Російської імперії, 24-фунтова осадна гармата. Фрагмент цей саме безпосередньо ось ця основна частина, без гармати, без колес і без артилерійського передку. Історія була яка? За рахунок того, що загалом конструкція вся важила в зборі більше 10 тонн, відповідно транспортувалась вона плавзасобами в розібраному стані. Певно, що один із плавзасобів перекинувся в нашій місцині, і оцей основний елемент лафету, він пішов на дно. І, відповідно, на той час його не змогли підняти. Комусь дуже не пощастило на той час, адже таких лафетів фактично на всю імперію там можна було перерахувати на пальцях. Дуже їх мало було, бо то була найбільша, найпотужніша гармата. Непроста зйомка, знаходжуся в маленькому холодильничку, який метр в висоту. Поруч зі мною ось такий лафет від гармати, щоб ви розуміли, цій деревині, цьому виробу десь 350 років. Перед вами класична козацька довбанка. Для того, щоб її зробити, зрубували величезне дерево, якому кілька сотень років, і видовбували з нього човен. Проблема у тому, що коли ти піднімаєш подібну річ з води, вона псується майже на очах. Реставрувати і зберігати дорого. Кошти на цей експонат майже випадково дав Святослав Вакарчук. Він випадково потрапив до нас до ангару, побачив цього човника і вирішив нам допомогти. Нічого натомість не просив, це не передвиборчі якісь перегони, нічого. Просто виділив нам кошти і попросив, щоб ми зробили все якнайкраще. За це ми йому дуже дякуємо. Без нього б ми б не досягли цих результатів, це 100%. Тобто це нам вистачило коштів і на закупівлю полімеру, який дуже дорогий, як я вже казав, і на виготовлення взагалі всього цього обладнання, і морозилки, і вакуумний насос, і камера. Тобто, все завдяки йому. Скільки по факту цьому дереву, якщо ви кажете, що йому мінімум 500 років, плюс на ньому вже каталися тривалий час? Ісуса Христа він вже бачив. Скажімо так. Тобто дерево було посаджено ще до Різдва Христового. Покровське збудували на місці останньої Запорізької Січі, але не все так просто. Січ побудували, але з дозволу росіян. Хочете Січ – будуйте, але будете під нашим протекторатом. Вибору у козаків особливого не було, і вони пішли на угоду з дияволом. Потім закрутилося 3 російсько-турецькі війни, в яких козаки були на боці московитів. А коли усе закінчилося і зайві шаблі були не потрібні, Катерина II така: права козаків анулювати, а Січ знищити. Росіяни порушили договір, як несподівано. Привіт противникам зносу пам'ятника Катерині. Так ось, козаків було набагато менше, але більшість вирішила битися до останнього.
Аж раптом до них звертається священник і каже: «Ви що? Ну як ми можемо пойти брат на брата?» Ой, це не той священник. Але говорив він дуже подібні речі. Ви, християни, піднімете руку на християн, значить така наша доля, і ми отримаємо від Бога достойно по нашим ділам. А це хороша ідея, подумали козаки і здали Січ без бою. Слава Богу, подумали московити і знищили останню в історії Січ. Я так розумію, що це все є, це прекрасний великий луг, який зараз не зелений, не співучий, а ось такий, як пустеля. Так, дійсно, те, що ми бачимо зараз, це дно Каховського водосховища, але це насправді великий луг, який був до створення цього водосховища помережений острівцями, протоками. Тут знаходилися великі лісові масиви, які потім при створенні Каховського водосховища були спеціальними бригадами випиляні. Багато десятків років тому тут було таке зелене море, не ця страшна пустеля, де співали птахи, в протоках риби багато було. А потім тут створили штучне Каховське водосховище, випиляли дерева, знесли будинки, розібрали, що встигли, що поруйнували, залили все водою. Це наповнювалося, замулювалося дно, і тепер, на жаль, із-за рашистів, які підірвали водосховище, це перетворюється от на таку зараз замулену пустелю. Покровське – це остання зруйнована Запорозька Січ. Так, в цей момент було найбільший розквіт самої, власне, Січі. Це було містечко із укріпленнями, це було містечко, яке мало передмістя велике. Січ тут здали без бою. Я чув таку версію, що до козаків вийшов священник, сказав, що ми будемо брат на брата йти. Так, на жаль, це абсолютно правда. З одного боку, треба розуміти, що в козаків було мало шансів вистояти проти регулярних російських військ, тому що на Січі знаходилася лише невелика частина, невеликий гарнізон. А переважаючі сили, які оточили, говорять по різними даними, десь від 10 разів, так було більше, інші говорять 4 рази. Але тут головне, що це артилерія. На той момент захищатися можна було лише в укріпленому таборі, якою був Січ, так, за наявності великої артилерії. Переваги не було у січовиків. І плюс дійсно промова священника, який закликав здатися. Ну і плюс колаборантство, так, яке, на жаль, тоді також було присутнє. Деякі старшин погодилися, здалися на це і отримали потім за це дворянство. Швидше всього ви бачили відео із селища Покровське. Там знайшли фундамент церкви ще козацької доби. Його вже встигли розкопати місцеві мешканці, але зараз туди вихід до водички, до самої реліквії заборонено. В селі Покровське знайшли залишки якоїсь старої козацької церкви. Розлетілося відео інтернетом. Ви розумієте, що це за приміщення, наскільки воно старе в принципі? Ця церква побудована вже нащадками козаків. Це церква середини 19 століття, але побудована вона за зразком старої козацької церкви 18 століття. А знаменита та церква в першу чергу тим, що її малював Шевченко, так, і назвав її Старою Січовою церквою. Але підмурок, так, дійсно, це вже створений в 19 столітті. Для нашого регіону це унікальна пам'ятка, тому що це одна з перших мурованих церкв. Ви сказали, що цю церкву малював Тарас Шевченко, ми намагалися знайти картину. Не зрозуміли, то його картина чи не його картина. Тому що журналісти так закинули сенсаційну новину, церква, яку малював Шевченко, а так воно чи не так? Так, то церква, яку малював саме Шевченко в юному віці. А так ось Шевченко ж в першу чергу розцінювався сучасниками як художник. Закінчив Академію наук, так, він, власне, був один із найбільш модних художників Петербургу до того періоду, поки його не було відправлено в заслання як солдата. Я думаю, що ви теж часто помічали, що ми інколи не знаємо, де поховані наші герої. Або ж вони поховані десь далеко за кордоном, не в Україні.
Часто радянська влада так боялася українських національних героїв, що переслідувала їх навіть після смерті. Є селище Капулівка, де похований Іван Сірко, і там взагалі була детективна історія. Радянська влада викрала його череп для різноманітних досліджень, і тривалий час просто ніхто не знав, де він дівся. Його не повертали. Такі місця поховань, довкола яких можна було зібратися, як могила Сірка та ж сама, і віддати йому шану, обговорити сучасний стан України, да, згадати ті ж самі вірші Шевченка, який писав «Нема Січі, нема того отамана». І це все могло призвести до відродження українського руху і призводило. Із могилою Сірка була політичним питанням, де буде зберігатися саме частина тіла. В нашому випадку то був череп, тому що з тим же Сірком пов'язана легенда, так, що козаки були непереможними, поки возили його правицю. Відтяли після його смерті руку і просто з собою возили, і він допомагав і в битві. Тобто створення такого сакрального місця, місця пам'яті по своїй суті, загрожувало радянській владі. Сергій Сегеда, український антрополог, написав кілька книг про те, де поховані українські гетьмани. Розвіював міфи про те, що Сірко прожив 100 чи 200 років, і що насправді ніхто не возив його правицю у походи, бо в могилі всі частини тіла були на місці. Майже всі. Керівництво Дніпропетровського музею, коли виникла загроза загибелі могили Івана Сірка, вона послала на розкопки свою співробітницю Людмилу Крилову, молодого недосвідченого археолога, яка приїхала з Росії, і, в принципі, їй Сірко, як такий, не дуже був цікавий. І вона проводила ці розкопки в край несприятливих умовах, але із порушенням правил археологічних розкопок, не фіксувала цього нічого. А мешканці Капулівки дуже уважно слідкували за цими подіями, бо для них Сірко дуже багато значив, вони пишалися, що в них могила такого славного козацького отамана стояла над цією могилою. Далі вона перенесла ці кістки в місцевий сільський клуб, і там в мішку, і там почала, так би мовити, складати кістяк. Мешканці дуже слідкували за тим, щоб там нічого з тими кістками не трапилося, але все рівно не помітили, як вона потихеньку замінила череп Сірка на череп людини бронзового віку, а саме катакомбної культури, який заздалегідь привезла із Дніпропетровська, із музею. А я чув таку річ, що вона, коли цей череп викрила, вона взагалі десь його під спідницею заховала. Абсолютно вірно. Це так і було? Це так і було, це так мені, я ж коли вже почав вивчати це питання, в неї була така широка спідниця, і вона, тому що стояли, там же самих мешканців Капулівки не пустили в ту кімнату, де вона працювала, але ви стояли в дверях. І далі не пропускали і уважно слідкували. Але вночі народ вже трішки почав дрімати, і вона закотила той череп дійсно під свою широку юбку. Це правда, це правда. І тоді потихеньку, а перед тим вийняла десь з валізи чи десь там сумки той череп катакомбної культури і поклала на місце, до кістяка Сірка поклала череп катакомбника. А як ви взагалі знайшли цей череп? В радянські часи захистити кандидатську дисертацію з антропології можна було лише в одному місці в Москві. І в готель тоді, на відміну від сьогоднішнього дня, потрапити в Москву це було неможливо. А в нас цим антропологічним готелем служила лабораторія пластичної антропологічної реконструкції. І от я вранці прокидаюся, йду умиватися і раптом бачу, стоїть така коробка, і на тій коробці написано «Іван Сірко». І я відкрив ту коробку, дивлюся, там лежить череп, чоловічий, відразу видно. Я взяв цю коробку і пішов, а Галина Вячеславівна вже була на роботі. В неї свій кабінет, і приходжу з цією коробкою і кажу: Галина Вячеславівна, це що, наш Іван Сірко? А вона так засміялася і каже, ясна річ, я з нею російською мовою говорив, і вона тим більше, вона каже, от хитрий сразу свого атамана узнав. А вона ж потім на підставі
цього черепа зробила дві реконструкції: одну графічну і одну скульптурну. І вона зробила дві навіть реконструкції. Одна реконструкція графічна, а Сірко помер приблизно в 70 років. Точна дата, значить, народження невідома, то приблизно 70 років. І в нього був один зуб. Всі решта зубів випали за життя, а коли зуби випадають, то відбувається така облітерація цих зубних лунок. І, знаєте, так губи западають, як буває, може ви колись бачили, в селах можна ще побачити, де старших людей, де люди зуби не вставляли абсолютно, і в них такі запалі щоки, і губи такі тонкі. І вона зробила таку реконструкцію, цю графічну, а скульптурну каже, ну я не хотіла, щоб такий славний атаман і був таким стариком. І зробила його, ну, таким, як коли він мав усі зуби, і коли йому, очевидно, років 50 було, де він вже такий козарлюга кращий. Є ця скульптурна реконструкція. І, значить, а далі вона каже, я двічі зверталася з листами до Дніпропетровського музею, тому коли мені оце в інтернеті там таке можна почитати, украли, але вона написала, двічі писала, щоб вони його забрали. І вони навіть не відповіли, проігнорували. А я кажу, а я можу у вас цей череп забрати? Ну, вона каже, ну так, можна, але для цього, це треба, щоб якась офіційна організація написала звернення, тоді складається акт передачі, ну, задокументовується цей процес. Я знаю, що ви його забрали, і череп був у вас вдома. Ну так і як чого він був вдома? Я його не хотів вдома тривати. І я, ну, скажімо так, ну, така деталь, за свій рахунок, бо мені відрядження ніхто не дав, поїхав до Москви, значить, тоді це для мене були суттєві кошти. І Галина Вячеславівна мені без всяких жодних перепон передала той череп. Далі я його привожу в Києві, починаються, можна сказати, комедії. Товариство охорони звертається до товариства, обласного товариства охорони Дніпропетровщини з проханням забрати цей череп, а вони не хочуть. Значить, під різними приводами не хочуть забирати. І цей череп, значить, він поки в мене, а далі я ж його привожу і кажу, ну покладіть його в сейф в цьому, ну, в журналі «Пам'ятки України». Хай у вас хоч лежить, поки не вирішилася проблема. А цей журнал тоді знаходився на Подолі, на самому початку Подолу, в такому дерев'яному старому будинку, який там ледве не щілини були між колодами. І мені цей пан Анатолій Серіков показує, каже, ну, от Сергій Петрович, ну от подивіться, от прийде якийсь злодюга, виламає, значить, цю саму, ту колоду, залізе, вкраде сейф, вкраде череп, і ми з вами ніколи не відмиємося від цієї історії. Ми з вами будемо такими, що загубили ще цей череп. А як вам взагалі спалося у квартирі, де стоїть череп Сірка? Відверто кажучи, мені не подобається. І потім якось дивно мої дівчатка, дочки дві, реагували на... Не хотіли теж в ту кімнату заходити, якось... От якась така, я не можу як пояснити, я людина абсолютно раціонального розуму і не вірю у всякі там чудеса, поки сам не пощупаю. Але щось таке неприємне в цьому було. Мені ці ж антропологи московські розповідали такі дивовижні речі, що коли, наприклад, відкрили саркофаг з могилою з Івана Грозного, а ви знаєте, яка це була людина? Це дійсно він був фактично, це ненормальна людина була, і на руках якої там море крові. Особисто він там вбив багато людей. І, так от там такі чудеса творилися, значить, і вийняли той череп, щоб його поклали на товсте дуже скло, щоб сфотографувати, зробити першу фотографію. У всьому Кремлі раптом
гасне світло. Ви уявляєте? Раптом те товсте скло ні з того, ні з цього отако розкололося. Далі, там, коли повезли, він деякий час, той череп знаходився в лабораторії тій же Герасимова, то ці дівчата-лаборантки боялися там знаходитися в одній кімнаті, значить, і з ним то раптом якийсь пучок світла, ніби з ока того Грозного йшло. Вони там розповідали мені таке, я, чесно кажучи, тоді не дуже вірив. Але от з черепом Сірка таки виникає якесь, коли в тій кімнаті знаходиться довго, якесь відчуття тривоги, якоїсь такої некомфортності, скажімо, таки це було. Козак-характерник, як кажуть, дуже багато міфів навколо нього. Ви сказали, що там не все так просто. Ці історії, що від нього відскакували кулі чи від інших козаків. Є якесь наукове пояснення цьому? В той період, як ми розуміємо, зброя була пороховою, а пороховий заряд, який виштовхував свинцеву чи то іншу кулю, міг бути різної якості. Відстань, з якої здійснювався постріл, також був. І шматок свинцю, який являв собою кулю, міг, підлетівши до, маючи початкову слабку силу, так, то, власне, підлетівши до якогось обладунку, самого звичайного, шкіряного навіть, міг просто впасти на землю. Так? Якщо цей постріл там, з відстані 30-60 кроків відбувався, то, власне, потрапити вже навіть з такої відстані тієї зброї доволі важко було. Так? Набагато ближче бій відбувався в ту епоху. Тому такі кулі могли обсипатися преспокійно. Козаки, як би скажемо, самі вірили в те, що серед них є характерники, підтримували ці ідеї. У них не було лікарів як таких. Да? Людина, яка хоча б трошки зналася на певних травах, да? Або на елементарних речах, пов'язані із конституцією людини, так і з якимись внутрішніми органами, яка не боялася, да, там, залізти в рану, там, промити чи ще, вже в їхніх умовах була характерником. Тому що козацтво – це насамперед молоді хлопці. Якщо взяти ці описи, хто це були такі, середній вік козака десь 23 роки. Тобто це юнак, який там вийшов, да, із дому ще молодиком, там, підлітком, і вже ставав таким досвідченим, да, в свої там 23 роки. Ну, були і старші, і за 30, так, дійсно, але хвороби, неякісне там харчування, інші речі, вони призводили знову ж таки участь в битвах до ранньої смерті досить часто. Тому людина, яка вже дожила до 45 років, це вже був от старик, дід, і вже мав якісь там знання, так, він вже прожив вдвічі більше, ніж середній інший козак. Запорізькі січі піднімаються з-під води. Це дуже хороший знак, і, сподіваюся, для наших Збройних сил України. А вас дуже прошу доєднатися до великого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. Я збираю для них 300 тисяч гривень, сума немаленька, тому дуже вірю у вашу активність. Хто закине найбільший донат, той отримає прикольний сувенір. Це куб із гільзами одного із бійців 3-ї штурмової бригади. Детальну історію залишу в себе в інстаграмі. Куди донатити, шукайте під цим відео. Не забудьте вподобати це відео, якщо вам сподобалася наша робота, зайшов такий формат, і, звісно, що підпишіться на канал Пресинг. Наша наступна ціль – це 500 000 підписників. Я думаю, що з вами ми зможемо її досягнути. А ще напишіть у коментарях. Усі говорять, що чорні археологи – це погано, я підтримую таку думку, але з іншого боку, як повинна мотивувати їх держава, аби скарби були не в їхньому домі, а в українських музеях? Чи має бути для них якась винагорода? Вашу думку напишіть у коменти.